Щорічно рак забирає життя у близько 90 тисяч українців. Онкозахворювання посідають друге місце в нашій державі серед недуг, що призводять до смерті після серцево-судинних. Клініка «Лісуд» біля Києва. Конференція з питань лікування саркоми. Ізраїльські фахівці діляться досвідом. Ми створюємо команду з онколога, радіолога, терапевта, онколога, хірурга і всі разом консультують пацієнта і вирішують, як бути у його випадку. Тобто це індивідуальний підхід до лікування кожного пацієнта. Зарубіжні колеги відзначають, українська медицина може досягти високого рівня, адже наші спеціалісти стрімко запроваджують світові методики, опановують сучасні технології. Лісуд – дуже унікальний заклад в Україні. Я дуже радий, що мене запросили, тому що вони впроваджують стандарти лікування. Тут добрі хірурги, чудові радіоонкологи, добрі люди, що є найбільш важливим, та сучасне обладнання. Але чи не основна причина високої смертності серед наших громадян – відсутність ранньої діагностики та профілактики раку?